задав ніби таке питання, на яке зразу знаю, що ніхто з вас відповіді не дасть. Є цілий ряд таких понять, якими ми користуємося, знаємо, розуміємо, а сказати, що це таке, не можемо. Попробуйте, скажіть мені, що таке віра? Кожен з нас знає це слово, кожен з нас ним користується, кожен з нас ним живе. А що таке віра? Попробуємо сказати. Є дуже різноманітні пояснення поняттю віра. Найбільш таке, би сказати, загальне, узагальнююче, всеосяжне поняття. Віра – це є просто прийняття правдою того, що мені сказали, зважаючи на авторитет того, хто мені говорив. Комусь буду довіряти, вірити, бо він має авторитет, а комусь не повірю, бо він авторитету не має. Є така українська одна поговірка дуже гарна. Хто раз продрекався, той віри не має. Хоч він може і скаже правду, але я йому не вірю, бо немає підстави, не довіряю. Чи ми маємо право не довіряти Богові, якщо Він нам щось сказав? І богословська віра, в першу чергу, це є прийняття правдою того, що мені сказано є через Святе Письмо, що мені є сказано через науку церкви. Довіряти, вірити. Знов таки скажу, невіруючих людей в принципі не існує. Невіруючими є невірячими, якщо точніше сказати, я ще кажуся, віра і вірування, є різні поняття. Невіруючими є хіба що повні, ті, які повністю відсутність мислення в них. Як біологічний об'єкт лежить і нічого не знає, нічого не розуміє, нічого не сприймає. Кожен інший в щось вірить. Я не знаю, я не бачу повітря, яким я дихаю, я вірю, що воно в мене є. Я не бачу електричного струму, але я ним користуюся і знаю, що він там в розетці є. І не пхаю туди пальця, бо я вірю, що там воно є. Я не сушу білизну на електричних проводах, бо я вірю, що там є висока напруга. Я перевіряв це, чи я цього не перевіряв. Але я вірю, бо я приймаю за правду те, що мені сказали. Невіруючих людей, в принципі, не існує. До речі, в радянський час був один гарний кінофільм. Ну, він умовно гарний, як писати. Там він був такий дуже ідеологіями радянського часу сповнений. Називався той кінофільм «Бережись автомобіля». Але там один такий епізод. Той, хто вкрав автомобіль, продає його на березі моря священникові. А священник розраховується по рублю, по одному рублю, 1000 рублів купує автомобіль. А то його питається, чому ви купуєте за такими дрібними грішми? Та бо я священник, мені такими дають, я такими володію. А ви що, священник? Так. І ви у Бога віруєте? І раптом священник, це в радянський час, дає йому відповідь. Невіруючих людей немає. Кожен вірить. Хтось вірить в те, що Бог є, а хтось вірить в те, що Бога немає. Але ні один, ні другий не може доказати. Прекрасна відповідь повністю богословського плану. Хтось вірить в те, що Бог є, хтось вірить в те, що Бога нема. І ні один, ні другий доказати не може. Можемо ми доказати, що Бог є? Не можемо. Але ми віримо в те, що в нас є. І сьогодні ми чули в Святому Письмі оці слова «Віра твоя спасла тебе». Нас спасає не знання, нас спасає віра. Бо саме вірою ми йдемо до Бога. Але є тепер друге поняття, яке пов'язане з вірою. Є поняття вірити і є поняття вірувати. Вірити – це в те, що Бог є. Але чи я вірую, тобто чи я живу
Чи спасає нас така віра? Нас спасає, в принципі, не віра, а в нас спасає вірування. Вірувати – це значить жити тим, що ми віримо, дотримуватися і йти тою дорогою. І ще одне. В Бога вірить практично кожен. Не віруючи в Бога, не віруючи в те, не вірячи в те, що Бог є, практично немає таких людей. Кожен підсвідомо вірить в те, що Бог є. Дехто хоче воювати з Богом, дехто хоче противитися Богові, жити своїми законами. І є ще це поняття, чи ми віримо Богові, що Він нас приведе до спасіння. І знову повертаючись до сьогоднішнього читання, Ісус Христос іде поміж людей. Навколо нього толпа народу. І одна жінка підходить до нього і, знаючи, що вона є кровоточива, а за стародавним законом Мойсея, кожна жінка, яка є з кров'ю, не має права виходити з дому. Вона вважається нечистою. Вона знає, що в 12 років страждає на кровотечу і не може бути між людьми. Всі маєтки свої вона витратила, ніхто з докторів їй допомогти не міг, і вона надіється, вірить в те, що Христос їй допоможе. Вона ходить, підходить до нього і краю одежі його доторкається. Тільки всього-навсього вона доторкається краю одежі його, бо вона вірить в те, що від цього вона може спастися. І моментально вона одужує. Але Ісус Христос відчув, що вона до нього доторкнулася. І каже, хто до мене доторкнувся? Всі відтекуються. Апостоли кажуть, Господи, ну так навколо ж тебе є тисячі народу, сотні народу, кожен до тебе штовхається, а ти питаєшся, хто мене доторкнувся. Ні, я почув, що з мене сила вийшла. І жінка налякана падає перед Христом на коліна і признається в тому, що вона це зробила. І от якраз Христос їй каже, віра твоя спасла тебе. Бо ти з віруванням ідеш на зустріч Богові. Ти віруєш в те, що Христос тобі допоможе. Одна річ те, що вірить, що Бог є, а друга річ те, що вірує в те, що Він може мені допомогти. І віддає себе в його руки. Наскільки трудно є віддати себе тому, в кого я вірю. В Святому Письмі написані такі одні проблемні слова, які нам деколи трудно збагнути, але є сказано, хто не прийме Царство Боже як дитина, не війде в нього. Чим дитина приймає все, що є навколо? Вірою в батьків. Тато з мамою сказали, що там в коморі сидить бабай, і дитина вірить, і боїться, що той бабай не вийшов, припустимо, ну, умовно сказавши. Чи вірить бабу Ягу, чи вірить в Котигорошка, чи вірить в щось інше, дитина не перевіряє, дитина святістю свого, чистотою своєї душі приймає правдою те, що батьки сказали. І дитина довіряє себе повністю батькам, і тільки через те вона спасається. Віра твоя спасла тебе. Відійшовши трошки від думки, зараз далі повернуся до неї. Є одна така розповідь. Кажуть, що вона дійсно правдива. На межі між Сполученими Штатами і Канадою протікає доволі велика ріка, і там є великі озера. І в одному місці на тій ріці є найбільший водоспад, найпотужніший водоспад Ніагара. Саме слово Ніагара означає великий шум індіанською мовою. Той шум, гуркіт водоспаду за десятки кілометрів деколи чути. І один з акробатів, циркачів, циркових артистів вирішив зробити там такий трюк
Тисячі народу зібралися дивитися на видовище. Він вийшов на ту стойку над тросом і пішов по тросу. Перейшов на один бік, перейшов на другий бік. А тоді бере тачку, поки на одному колесі, і тою тачкою їде по колесу і переїжджає на той бік і вертається назад. Вернувся. А потім каже, хто садив цю тачку, я перенесу на той бік і вернуся назад. Всі завмерли, хто садив тачку і поїде туди. Він буде бачити, що він може його перевезти, що він може перейти. Нікого не знайшлося, тільки один хлопчик вискочив і каже, я сяду. Сів в тачку і поїхали. Поїхали на той бік і вернулись назад. І журналісти злетілися вже не до циркача, а до хлопчика. Як ти не боявся, що ти сів в ту тачку і на цим потім вони не приїхав. А що мені було боятися? Це мій тато мене віз. Наскільки дитина здатна повірити своєму татові в те, що він може. Наскільки нам, вірніше, тяжко було повірити, що нам може хтось це допомогти, а дитина легкістю вірить. Тато може все. Чи ми з цією чеснотою настільки приймемо правду Богу, Бог нам допоможе. Хто не прийме Царство Боже, як дитина, не увійде в нього. І ми повинні вірою віддати себе тому, хто нас дійсно може спасти. Далі, на сьогоднішнє чекання. Ісус Христос іде, бо Він іде до Яїра, начальника синагоги. Той прийшов його просити, в мене дочка тяжко хвора, може вмерти, прийди до мене. Він знов-таки вірить в те, що Христос йому може допомогти. Він зціляє цю жінку кровоточиву, іде далі, але назустріч виходять люди до нього, до начальника синагоги, і кажуть, не тривожу вже вчителя, твоя дочка вже померла. А Ісус Христос, почувши, каже, віруй і спасешся. Віруй і буде тобі все. І приходять додому, всі знають, що вона померла, всі бачать її померлою, голосять, плачуть, ридають. А він каже, не плачте, вона не вмерла, вона живе. Яка їхня реакція? Вони насміхаються з нього, вони бачать, що вона померла. Але Ісус Христос заходить всередину і каже, дівчино, встань. І дівчинка піднімається і встає. І він віддає її живу батькам. Знов-таки, вірую в те, що Бог допоможе. І на закінчення сьогоднішньої оцієї трошки розмової такої проповіді я задаю питання. А наша віра сьогоднішня є на те, що ми переживемо це лихоліття, яке на нас впало? І знову повертаючись до того, що таке віра. Нам хтось сказав авторитетних, що ми переможемо. Ні, нам ніхто цього не сказав. Але ми повинні вірити в те, що Бог є з нами. Віра – це не є тільки прийняття того, що я знаю, що мені це сказали, і я вірю, але просто вірою йти на зустріч, як вірою пішла на зустріч оця кровоточива жінка. І ніхто не сказав, що Христос тебе зцілить. Він може зцілити тебе. І вона вірою йде до нього і одержує те, що було. Христос, тому Яїрові, начальнику синагоги, хтось запевнив, що він тебе ощасливить. Ні, він просто вірою, тою віруванням, він довірою до авторитету, він довірою до його сили, іде йому на зустріч і одержує те. Чи не ви повинні сьогодні вірою прийти до Господа і віддати собі себе йому? Господи, нехай буде воля Твоя, віримо, що Ти нам допоможеш. Важко повірити. Зневіритися і легко.
невідомого. Вперед, куди нас приведеш. Слава Ісусу Христу!